Ну що ж, ми обіцяли, ми зробили. Отже, зараз в мене у студії Євгенія Коршунова. Хто знає, хто не знає. Я знаю дуже добре Євгенію. Це балерина, солістка оперного театру. І, до речі, Євгенія має свою школу, де навчає дорослих балету. І, власне, балет – це не тільки красиво, це ще й що? Добрий ранок. Добрий ранок всім. Рух – це наше здоров'я, це життя. Тому я думаю, що наших жінок покращиться стан не тільки здоров'я, але й настрій, коли вони відчують легкість, гнучкість в цьому тілі, коли вони зможуть трошки підкоригувати свої, видержати ножки. Так, тому ми працюємо не тільки на здійснення мрії, але і на коригуванні фігури. Тому я покажу декілька рухів, як ми починаємо заняття. Завжди ми з розігріву починаємо заняття, а потім декілька балетних рухів. Добре? Супер, я буду намагатися повторити все за вами. Сподіваюся, у мене вийде. Хоча це не просто, знає, балет – це річ непроста, складна. Непроста, але бажання робить фантастику. Ну, давайте, будемо. Так. Починаємо з стоп. Розігрів, так, ручки назад, плечі відкриті. Чим ширші плечі, тим це знаєш, що широка і правильна спина. Якщо вони дуже вузькі, значить це є горбик. Треба виправляти і тягнутися наверх. Стопи починаємо, одна, друга стопа. Так. Треба максимально втягувати колінки. Так, бачите, в мене такі п'яточки піднімаються, так. Але якщо вони трошки піднімаються, це дуже добре. Треба слідкувати, щоб вони не опускалися. Ага, так. Треба піднімати. Так, добре. Звичайно, тоді підтягуються всі м'язи. Головка починає працювати. Так, добре. По колу рухи. Швиденько розігріваємось, не так, як ми годину. Так, але всі м'язи працюють, зігріваються. І вперед на ляжку. Яка у вас розтяжка? Але мені, звичайно, тільки мріяти про таку. Наклинатися не від шлуночку, та, а від туди, де у нас ростуть наші ніжки. Рівненько спинкою і тягнутися туди. Так, і тоді буде так. Почуваєте тут, що відчуваєте? Все відчуваю, але не можу дотягнутися. Тягнусь до нашого оператора. Давай привіт. Так. Стопами так, а кретину на себе тягнемо. Добре, далі ми розігріваємо коліна наше. Це на лікті становимось і трошечки. О, поїхали. Так, поїхали. Так. Стопа п'яточку витягуємо. І все на довжину працюємо, щоб наші м'язи відовжувались. Так. Дуже добре. Далі ми розігріваємо па. Так. По колу і в іншу сторону теж. Так, після такого розігріву, до речі, і спортом займатися вже не потрібно, я вам скажу. Так, звичайно. Тому що всі м'язи. Так. І треба, щоб ми ножку тягнули вдовж. Довжину. Добре. Далі сідаємо з вами. Ножки. Так, як можливо. Євгенія, ви, звичайно. Спинка рівна. Я буду намагатися дотягнутися до вашого рівня. Подивіться. Ну, майже. Так. Головне, щоб тут у нас не було сковано. Дуже все витягнуто, плечі широко відкриті, ще відкриті плечі і в одну сторону, і в іншу сторону. До речі, я от дивлюсь на вашу фізичну форму і дивлюся, як це так. Півроку пройшло після того, як ви народили дитину. Так, і в мене була операція, це не просто не сама так вийшло, так не заплановано. Але так, я через місяць вийшла, продовжуємо. Вийшла вже працювати в студію. Так, а через 2 місяці вийшла вже в театр. Нічого собі. Так. А ви, коли були вагітною, ви займалися, так теж? До останнього дня я викладала в студії свої. Ага, бачите, тому, напевно, там так. О, ні, зупиняйтеся. А я вас можу трохи потягнути. Так. Дивіться, яка розтяжка, справжня балерина. Так, тут ми все розм'яли, спинка наша. Ми сідаємо. І робимо кошечку собачку нашу. Так, робимо нагнучки, це обов'язково, і шийку теж. Добре, дуже добре. І ще можна пару рухів, я не знаю, як вам буде зручно це показати. Ми якби занирюємо. Ага, це теж так. І винирюємо, і так же. Це я вмію, це просто. Це просто і дуже красиво. Я думаю, виглядає, чоловіки зараз будуть в захваті. Так, і ще раз, так? Так. Так, валюріємо, думаємо, хвильку робимо і також через низ хвильку і встаємо. Стаємо в сторону
різні, що сторони. Але до речі, це гарна вправа для тих, хто хоче виробити талію, я знаю. Підкачати сіниці. Так. І ще є, щоб ми вузькість, ну це вам вийшли. Ми стоїмо в таку мовчу. Так. Кошечку можна назвати. Покачаємося. Так. Такий контраст, звичайно, одразу відчувається. Це розігрів. О, я вже розігрілася, так, знаєте, серйозно. Потім є рухи на підкачку пресу нашого. Так. Дуже гарні, з мене не складні. Пару 10 хвилин в день і можна зробити таку фігурку собі. Але треба пам'ятати, що ножки повинні бути, були витягнуті і дуже напружені. Так, і теж. Так. Це ми робимо. До однієї ножки підіймаємося, до другої підіймаємося. Річка, дві. І дві. Так, я спробую. До однієї. До другої. І дві. Ого. А, і дві, так. О. Ну, якщо говорити про мої найважчі, найулюбленіші вправи, то, звичайно, качати прес. Чомусь дуже складно завжди. А чи є ще якісь вправи для пресу? Звичайно. Так, зараз ще прес не зачепити. Дві ножки покласти в один бік, дві ножки в інший, але вони не повинні розходитись. Я не знаю, що туди. Так. Ну, рівненько, рівненько. От сюди. І отак. О, так. Це вже вищий рівень. Чи дуже добре качатися на попі і попі. І качається ще прес. Отак. Ножки не на попі. Ой, класна вправа, слухайте. Так, зразу. І бока, і прес, і сідниці. Я відчуваю, дійсно, прес дуже напружений. І сідниці. Оце, по-моєму, дуже класна вправа. Я такої навіть не бачила ніколи. Це балет. Це балетна вправа? Так. Клас. Супер, ну я розігрілася, вам скажу, отак от, наповно. Ще ми завжди качаємо спинку, тому що, щоб трималася осанка. Так, балерин – це найважливіше. Так, так, переходимо. І те ж саме робимо, до однієї ножки, до другої і дві. Одна ножка, друга і дві. Дві. І так теж дуже добре попа качається. Так, все качається. Спина і попа, і руки. І одним словом, я вже така буду підкачена. Завтра не розігнуся. Обережно. Потім можна сісти на п'яточки і потягнути. Ми закачуємо і розтягуємо. Закачуємо і розтягуємо, щоб ми не були схожі на бодібілдери. Щоб у нас м'язи були дуже витончені, але міцні. Так. Супер. Балетні руки почнемо, так? Трошечки. Ну, перше, що ми вивчаємо, це позиції, звичайно, рук і ніг. Так. Я думаю, що ви знаєте, Вікторія, які позиції. Так, я знаю. Так. Я колись в дитинстві займалася балетом. Ой, буду зараз згадувати. Шість позицій всього в ножках. Це перша ножка, так? Оце, бачите, я навіть ноги пам'ятаю. Так, друга. Так. Третя, на півстопи. Четверта, закриває ножка ножку. П'ята. І що це саме люблю на всіх позиціях? Так, в ручках є три позиції і одне підготовче положення. Це підготовче положення. Так. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Так. Дуже важлива роль кісточки, тому що потрібно, як водичка стікає, от розслабити кісточку. Так, розслабити. І середній пальчик тягнеться до великого пальця. Так, а ці пальчики трошки відступають. Ось, дуже добре. Так, тому що кісті бувають передопружені такі, і вже спортсмени. Тому так, тут у нас овал, так, круг, і тут овал. Дуже гарно. Так, так. Але... то балет дуже складний. Дуже складно зробити ці рухи, повторити. Це дуже фізично складні навантаження, але попри те балерина мусить уособлювати таку легкість, і це дуже велика робота насправді. Це не тільки робота фізична, але так, робота мозку. Ви розумієте, все це запам'ятати. Так. Дівчата, коли приходять, вони просто в шоці, як це можна запам'ятати малюнок, і що ми робимо, розумієте? І там туди три, сюди чотири, і куча багато рухів. І... але потім приходить час, і вони стають, вони дуже швиденько, і вони треба рахувати, скільки яку сторону. Запам'ятати, тому що вся термінологія на французькій мові йде. Так. Запам'ятати сам малюнок, як йде вправо, слухати музику,
Так. Це теж треба. Попадати в так. Думати, що де втягнути, як це зробити, що. Так, я от пам'ятаю своїх часів балетних, це деміплієє, гранфліє, це таке низька така, таке низьке пересідання. І ще, почекайте. Гран-батман, напевно. Гран-батман, це високо, так. І ще деякі речі пам'ятаю, але вже зараз не можу їх вимовити, десь в голові крутиться. Так. Давайте чогось навчимо глядачів. Так. Так. Перша супільна вільна позиція. Ми стоїмо підтягнуті. Ми підіймаємося на пальчики. Все-все підтягуємо, ручки піднімаємо наверх. І тут дуже добре ця вправа, тому що працюють м'язи ніг, прес, спинка. І тягнемося, тягнемося наверх. Так, і стоїмо. Попа втягнута. І легенько сходимо. Дуже зараз покажу гарну вправу, тому що зараз літо, короткі спідниці і каблуки. Так, тому для щоб були ці вільні ніжки. Це полупальчики, ролівенько, по-моєму, називається. Так. Потім робимо по кругу, в одну сторону. По кругу в другу, по колу. Так, ходимо на зовнішній частині, на внутрішній частині. Це кашлюється тут все, і у нас в центрі пишетка, бруківка. Так. І дуже дівчатам складно ходити на високих підборах, розумієте? І балансувати на них. Попадаєш, можна дивитися. Так, вправи дівчата дуже добре закачають ці м'язи і не буде ніяких підворотів. Хто колись попадав між бруківочками оцю щілинку шпилькою, той знає, що можна дуже легко викрутити собі ногу. А от такі вправи, до речі, і розтягнуть вам сухожилля, і можна уникнути травм. Так. Ще хочеться, щоб була розтягнута передня частина стегна, тому будемо робити п'яточкою до попи і бути тут так. Але не треба уходити пахом назад, треба вперед. Отак. І тоді ножки будуть подовжуватись. Так. О, я ще другу зроблю для симетрії. Звичайно. І робимо, видихаємо і приближуємось до наших ножок. Так, можна ще зробити друга невідомна позиція. Вдох-видох, сядьте себе за лікоть і до однієї ножки, до іншої, до однієї. О, це розтяжка, так розтяжка, я вам скажу. Так. Тягнеться все, от я відчуваю. І це головний секрет, щоб сісти на шпагат. Повинна бути дуже добре розтягнути ця задня м'яза. Ой, супер, Євгенія. Ви знаєте, я себе от відчула десь дитиною, коли я займалася балетом. І бачу, що це не тільки красиво і жіночно, тому що всі такі рухи плавні, такі спинка працює, так. Але ще й дуже дійсно нашу фізичну форму може привести до норми, до літа. Це важливо зараз, так, особливо. Так, я родила півроку тому, я зараз в такій формі, тому що я почала зразу займатися, а я почала не тому, що мені хотілося прийти в форму, тому що так вийшло. Так склалось життя. Та. Але я на собі побачила, як за 5 днів я викладала, в мене було підряд, в мене мій животик через місяць після пологів, він просто його не стало. Тому що це статика, я підказувала, я підтягувалася, тримала півтори години постояти і потримати вже животик 5 днів. Зразу буде результат. Так, до речі, це основне – втягувати живіт і тримати оце, і, так би мовити, нашу м'яку частину втягнути, живіт втягнути. Оце головний секрет оцієї стійки балетної, я знаю. Отже, Євгенія, я вам дуже дякую. Давайте ще зробимо, я вже забула як, отак, так, отак от. Дякуємо Євгенії, дякуємо глядачам. Ну що ж, будемо себе відчувати сьогодні по-балетному, бадьоро і граційно.